Залучити кошти на ремонт доріг області з держбюджету. Із таким проханням Івано-Франківська обласна рада з ініціативи фракції «Воля» звернулася до президента, Кабміну та нардепів від Прикарпаття. В області з усієї мережі автошляхів загального користування, а це понад 4 тисячі кілометрів, майже половина у критичному стані. Тож депутати просять при пооб'єктному розподілі коштів, передбачених у державному бюджеті України на 2016 рік, передбачити кошти на ремонт доріг, зокрема на дорогу Н-10 на ділянці Стрий, Калуш, Івано-Франківськ, Коломия, Снятин, Чернівці, Мамалига. Ми повинні наполягати на тому, щоб окремим рядком такі кошти були передбачені у державному бюджеті. Ми маємо звернутися до вищого керівництва держави, тобто до президента, до голови Верховної ради та прем'єр-міністра України, оскільки тільки ці особи спроможні вплинути на цю ситуацію і посприяти вирішенню цього питання. Тому прошу, шановні колеги, шановні депутати Івано-Франківської обласної ради, підтримати дане звернення Івано-Франківської обласної ради. Дане звернення обласні обранці підтримали більшістю голосів. Проти? Утримався? 80 за, проти утримались немає. Дякую, рішення прийнято. Нагадаємо, минулого року Юрію Дерев'янку разом з іншими нардепами від Прикарпаття вдалося домогтися виділення з державної казни 425 мільйонів гривень на ремонт доріг в області. А от держбюджет на 2016 рік, переконує народний депутат, є просто неприйнятним. Депутати від політичної партії «Воля» і від інших наших депутатів Верховної Ради демократичних наших політичних сил не голосували за цей бюджет, в тому числі враховуючи те, що одна із поправок від депутатів від Прикарпаття стосувалося змін екологічного податку, щоб його не спрямовувати у спеціальний фонд. І ми говорили, що це буде колапс для області, тому що це означає, що ми будемо вимушені скорочувати величезну кількість видатків, які вкрай необхідні. Водночас представники «Волі» вимагають звіту та покарання винних за неякісний ремонт прикарпатських доріг у минулому році. Підставою тому є численні звернення мешканців та громадських активістів. До мене особисто зверталися люди, які вказували на незадовільний ремонт на ділянках дороги Битків-Білозорина, Надвірна-Бистриця, Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський, а також Н-10 Стрий-Мамалига. У зв'язку з вищезазначеним я прошу у Служби автомобільних доріг Івано-Франківської області надати звіт про використання коштів, перших, виділених з державного бюджету України на 2015 рік, друге, надання такого звіту про використання коштів, які були виділені на ремонт доріг Івано-Франківської області із Державного фонду регіонального розвитку. Скільки коштів було використано та освоєно, скільки коштів не було використано та повернуто до бюджетів відповідних рівнів. Контроль за ремонтом доріг області та фіксацію порушень депутати від «Волі» розпочали ще торік. Тоді за ініціативи нардепа Юрія Дерев'янка започаткували виїзди комісії з ремонту доріг не лише за участю дорожників, але й громади. А ще домоглися звільнення колишнього начальника Івано-Франківської служби автомобільних доріг, котрого звинувачували у неефективній роботі та розкраданні коштів.